У п'ятницю в залі урочистих подій виконкому вітали вчителів, працівників дошкільних закладів та працівників бібліотек з професійним святом. Представники всіх трьох професій виконують надважливу роботу. Виховують майбутнє покоління, сіють зерна розуму та добра. Їх вклад в майбутнє держави безцінний. Саме завдяки їх зусиллям, наполегливості, самовідданості і відбувається становлення маленьких особистостей. Кожен з них заслуговує найщиріших слів вдячності на свою адресу. Тож від імені Славутицької громади освітян та бібліотекарів вітав міський голова. Я думаю, немає такої людини в світі, яка б не згадала свого вчителя. Чи це перший вчитель, чи це вчитель, який дав її світогляд або певні знання. А зазвичай ще й буває так, що це той вчитель, який, вибачте, морочив голову більше всього. Але потім ти його в житті згадуєш і думаєш, от навчила мене чи навчив, і тепер я цим користуюся. Ви створюєте світогляд наших, ваших дітей, бо не можна казати, що це або наші, або ваші діти. Вони наші спільні. Ми разом з вами їх виховуємо, ми даємо їм розуміння в житті. Ви великі молодці, ви слуховуєте на величезну повагу всіх нас, батьків, нас, славутичан, і нас, як громади, і наших дітей. А це найголовніші, хто оцінює нашу роботу, вашу роботу, і своїм відношенням до того навчання, яке ви даєте, проявляє ту чи іншу оціночку в нашій освітній сфері. Я вам бажаю всім, ну, звичайно, міцного здоров'я. Звичайно, щоб про це ви навіть не думали і це вас не відволікало від основної роботи. Я вам бажаю, щоб ваші учні були найкращими, бо тоді будуть найкращими наші діти. А це, мабуть, те, чого ми всі з вами прагнемо. Святом вам, вас, великий-великий вам уклін від всіх славутичан, від всіх батьків. І хай щастить. Дякую. Гарний святковий настрій присутнім на святі дарували учні дитячої школи мистецтв та палацу дітей та молоді. А до вітань долучилася і виконуюча обов'язки начальниці відділу освіти і науки Людмила Живець. Вам довірили найцінніше – дитину. Кожного дня щоденно ви плекаєте дитячі душі і серця, навчаєте, виховуєте. Ви докладаєте зусиль для забезпечення затишку, комфорту у наших закладах освіти, створюєте не тільки комфорт і затишок, але і повноцінне харчування, забезпечуєте здоров'я дітей. У ваших руках наші діти. Я дякую всім працівникам освіти. Нехай збудуться всі ваші найзаповітніші мрії, ваші всі задуми, ваші плани. Нехай будуть світлими ваші дні,
І тільки дякують вам ваші вихованці, тому я вам бажаю тільки вдячних вихованців і батьків. Дякую вам за те, що ви своєю працею щоденно створюєте повноцінний навчальний процес. Щира дяка вам за це. І, звичайно, у ці дні хочеться побажати всім вам і вашим родинам здоров'я, тепла, затишку, гармонії і, звичайно, всього-всього найкращого того, що ви бажаєте. Я вітаю вас із святами. Дякую за роботу. По завершенню святкового зібрання міський голова відповів на одне з чи не головних питань сьогодення, а коли ж, власне, буде тепло в садках і школах. Щодо ставки пусту, ну, скоріш за все, це буде 11 число. Навряд чи зможемо ми технічно раніше дати опалення. Хоча ведемо перемовини з альтернативниками, щоб запустити альтернативну котельну. Труба наша, на жаль, не готова. Впливаємо ми на це так опосередковано, як Європа впливає на ті відносини, які сьогодні є в Україні з нашими сусідами, дуже стурбовані. Так і ми виявляємо дуже велику стурбованість, але прямого впливу немає. Тому сподіваємося, не пізніше 11-го вже запустимось. Якщо вдасться запустити альтернативку, то на наступному тижні будемо запускатися. На цій приємній новині і завершили урочистий захід. А в інновації свята перейшли до неофіційної частини фотосесії. Особисто від себе вітаємо всіх причетних до потрійного осіннього свята. І хоча дати в кожного з них свої, та професії споріднені одна до одної. І місія одна на всіх – створити дружній освітній простір, у якому виховуватимуться освічені люди. Тож щасти вам у цій нелегкій справі!